Компанія Abronix сьогодні на встановленні фаркопу такий автомобіль, як Suzuki Jimny 2025 року. Я хочу, щоб ви подивилися, як встановлюється фаркоп на цей автомобіль. Дивимось. Знімаємо бампер, налаштовуємо електрику, під'єднуємо блок адаптації до автомобіля, встановлюємо фаркоп. Встановлюємо бампер на місце, фаркоп встановлений. Як ви могли бачити, фаркоп встановлюється дуже просто, дуже компактно. Дзвоніть, пишіть і замовляйте, якщо ви володар такого ж самого автомобіля.